Українські художники Богдан Ткачик та Орест Скоп подарували 18 картин музею Соломії Крушельницької, що в Білій. Вони це зробили під час закриття виставки в обласному художньому музеї, яка була присвячена 150-річчю від дня народження оперної співачки. Я народний художник України Ткачик Богдан Іванович. Передаю у дар меморіальному музею Соломії Крушельницької в селі Біла такі твори. Батьки Соломії Крушельницької. Портрети, постаті, завдяки яким все ми знаємо, все про Соломію. А ще подарував картини, на яких зображені будинок, де жила Соломія, і церква, де служив її батько. Загалом Богдан Ткачик передав 10 робіт. Така подія, 150 років з дня народження, така виставка солідна, спільна львівських і тернопільських митців. Я вирішив цієї виставки подарувати, тим більше, що в нас зараз війна в Україні, і я знаю, як державі важко, щоб придбати ті твори, я їх просто дарую. Ці картини Богдан Ткачик написав під час пандемії. Загалом в його творчому доробку 30 робіт про Соломію Крушельницьку. Соломія – це світове ім'я, і я хочу, щоб про неї знав весь світ, малюю. Я знаю, що мене не буде, але ті твори залишаться, і вони будуть говорити про таку видатну постать, як Соломія Крушельницька. Банери з колажами та картини живопису подарував музею також львівський художник Орест Скоп, який є також автором ідеї виставки. Соломія Крушельницька в ролі Брунгільди, і це оточення валькірії, які летять, витягають тих ранених. Тобто це сама ідеологія, оцю велику річ дарую. Це 7 елементів чи ні? Це все. Оцю стіну, так? Ну і от там, де є мадам Батерфляй, я дарую одну картину і той колаж, і тут оцей колаж з танцю Соломеї. Директорка меморіального музею Соломії Крушельницької Надія Зюбровська каже, в наступному році буде 60 років з часу створення музею в селі Біла. У нас більше 3000 експонатів. Музей працює так, ну, звичайно, не в такому обсязі, як колись, тому що і світла не буває, але в нас дуже багато гостей, дуже багато приїжджають людей з інших міст, і воїни. Знаєте, мені то, по-перше, дуже приємно і дуже дивно, що от люди мають ротацію там на пару днів, і перше, що вони йдуть до музею, дуже то нам приємно. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.